Я мама сталевого воїна, бійця полку «Азов» Юрія, який вже півтора року знаходиться в полоні. Стати військовим син хмельничанки Світлани мріяв 16 років. У 2020-му пройшов медкомісію, його визнали придатним до служби. Жінка пригадує, як тоді фотографувалися під військоматом із написом «Ти потрібен своїй країні». З початком війни, коли ми переглядали фото, згадували його, нам до рук потрапила ця фотографія, і ми побачили саме напис «Ти потрібен своїй країні», і ми зрозуміли, що дійсно він воїн, він борець, і він потрібен своїй країні. На другий день повномасштабного вторгнення, розповіла Світлана, Юрій зустрів 20-річчя в Маріуполі. Звідти телефонував рідко, від квітня минулого року і донині мати не чула сина. До російського полону, зі слів Світлани, Юрій потрапив минулоріч в травні разом з іншими оборонцями Азовсталі. Раніше я думала, що я сильна жінка, але з початком війни сили якось втрачалися і втрачалися і втрачалися. Але я розуміла, що я не маю права складати руки, сидіти, чекати, мовчати. Я зрозуміла, що я потрібна сину тут, потрібно боротися за нього. Відтоді в профілі соцмереж Світлани замість сімейних фото з відпочинку з'явилися фото з закликами про допомогу. Питання, яке болить, це повернення наших полонених. Питання, яке болить, це Азов. Чому Азов в полоні, чому їх не повертають, чому за них мало говорять. Аби наблизити повернення сина, Світлана об'єдналася з рідними інших військовополонених. Ми почали їздити в координаційний штаб Міністерства реінтеграції, звертатися до депутатів Верховної Ради, до депутатів місцевих влад за допомогою якнайшвидшого повернення, за допомогою здійснення обмінів. Від 19 серпня 2022 року Світлана щоп'ятниці приходить на акцію на підтримку військовополонених «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Аби їздити з акцією за кордон, розповіла, в травні цього року відмовилася від депутатського мандату. Коли вперше ми вирішили їхати в Краків, мені повідомили про те, що я як депутат місцевої влади не маю права виїхати за кордон. На Українському жіночому конгресі, що відбувся минулого місяця в Києві, своє рішення не бути депутаткою жінка пояснила так. Оскільки в пріоритеті в мене врятувати сина, повернути його з ворожого полону, я змушена була скласти повноваження депутата сільської ради для того, щоб я мала можливість виїзду за кордон і представляти інтереси сина. У квітні цього року рідні військовополонених створили алею нескорених у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка, де Світлана каже, мріє пройтися з сином. З думкою про те, що так як буде розвиватися це дерево, буде рости, буде цвісти і давати свою красу, так само і невдовзі наші воїни повернуться з полону. Світлана каже, продовжить наближати визволення сина з полону. Мій син добре знає мене, він знає, що я не зможу сидіти на місці і просто чекати. Я вірю в те, що син вірить, що мама його не залишила, мама за нього бореться, мама за нього їздить і кричить кругом, де тільки можна. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.